на початку так, як було дуже тяжко, коли ми діагностували цю хворобу. Це було 28 січня, а в країні нашій почалась війна 24 лютого. То так якби менше як місяць часу минуло, ще так якби не усвідомлювали. Ну, як усвідомлювали, що так хворує така хвороба, але ще в те не вірилось до кінця, і тут почалося, як то кажуть, війна, і це стало ще гірше. До тижня часу, і тут повідомили, що от рано виїжджаємо. Зібрали речі, чоловік з дочкою вивезли до границі. Вже пересікли границю, то на нас чекала теж скора допомога. І довезла нас, як то каже, інших дітей до Лодзя, а ми попали з Назаром до Вроцлава, до Пшеленку Надії. Попали під добру опіку. Відразу приходили так само і психологи, і з фундації, і дівчата, і ну, медсестри дуже добре ставилися. Лікар, той, що нас веде, ну, дуже дякую йому. Найбільше був такий дійсно учтивий, завжди, ну, доктор, супер, одним словом. Родиною зараз, так як ви, цурка є, ну, і так що легше, що вона біля мене, а не в Україні, так якби є менш. Теж добре, що вся родина так якби разом. Так, безпечній, спокійній і добре. Я навіть не знаю, що для мене могло стати самою, ну, як сказати, якось саме трудної ситуації. Напевно, це буде і смішно, але, напевно, це відчуття, як мене випало волосся. Більш-менш завжди було добрий настрій, старався не падати духом. То я від самого початку, як Назар захворів, я не думала, що може бути щось погане. Я одразу налаштувалася на той момент, що все буде добре.